Прикольно зеленью воно обросло. А це підка хата. Да. О, смотри, ти а, да, дві. Класно. А що, і поцарапати невозможно? BMW AX 2022 рік. А ні, це вона пленкою обклеєна. Може, як вона похабно пленкою обклеєна, зараз обійдемо круг, я вам покажу. Ужас. Ну, тут вроді датчиків ніяких нема, що світиться і за що чого вона міняє цвіт. Ужасна, ужасна обклейка. Вот. Косяк. Вот. Косяк. Косяк. Ну це ж ерунда, як ззаді обклеєно це. Кажу. Оля, як вони пленку обклеїли 2 на 2. Це ужасно. Я б, мабуть, і то лучше обклеїв би. Великі косяки. І це виставочна машина. Ти представляєш? Та ні, наоборот, на виставку вона повинна бути сама лучша. Це ж реклама на весь світ. Тут оскільки приїжджали, фоткали, і фоткають, і відео знімає. Ужас. Ну, в реально, ну, це бомж-машина. В реально. Тут на відеокамера не знаю, наскільки вона вам передасть. Ну, в реально, це ужасна обклейка. Гірше я не бачу. Навіть Жигулі вдома не так херово клеїть, як оцю обклеїли. Один вопрос, за счет чого воно міняє цвіт. Ужас. Ну ось так.